було досягнення на той рік, що це страшне. Ще й хватило коштів на маленькі такі квітнички. Ми тоді співфінансували цей проєкт. Наскільки я розумію, там сума була зовсім невеличка, але ж це було наскільки цікаво. Ми долучили мешканців. Ми розповіли, що це можна робити своїми руками. Ми зібрали кошти самі. І GIZ надали нам певну суму, не пам'ятаю, скільки було вже того року. Там суми невеличкі, але ж це наскільки суттєво було. Звісно, було дуже приємно, коли ці лавочки нам привезли. Ми їх самі встановлювали, люди долучилися. Перша бабуся на неї сіла, аж охнула. Каже, о Боже, тепер сумки важкі можна туди поставити, вийшовши з автобуса. Тобто це було таке, ну, як вам сказати, наскільки маленьке, але здорове діло для нашого мікрорайону, що ми долучили туди майже 26 осіб першого разу. І це стало прикладом для інших мікрорайончиків, які потім наступним разом теж взяли участь у таких, ну, наскільки я пам'ятаю, є тоді, так, після нас.